Розглядали справу в Ужгородському міськрайонному суді щодо продовження тримання під вартою неповнолітнього підозрюваного за фактом умисного вбивства 14-річного мешканця Нижньої Апші. Початок засідання затягнули на годину. Врешті, у 17:00 суд розпочався. В першу чергу вирішили, в якому порядку розглядатимуть справу. Оскільки законом не передбачено обов'язок розглядати у закритому засіданні це право, суд вважає можливо розглянути її у відкритому засіданні. Але оскільки практика стосовно неповнолітніх передбачає в основному випадки у закритому, тому на розсуд. Інші випадки, прошу цього. Ваша честь, враховуючи, що під час розгляду такого питання будуть досліджуватися обставини життя неповнолітнього, ми рахуємо, що засідання все треба провести в закритому порядку. Суд ухвалив рішення про закрите судове засідання, тож журналісти, вільні слухачі на вихід. Та не минуло й 20 хвилин, із приміщення суду виходять і учасники процесу. Слідчим суддею Ужгородського міськрайонного суду було розпочато розгляд клопотання про продовження строків тримання під вартою для підозрюваного в умисному вбивстві односельчанина в Нижній Апші. Проте прокуратурою області було заявлено клопотання щодо відводу слідчого судді. Дане клопотання було, власне, враховано слідчим суддею і було передано на розгляд іншому судді. І вже інший суддя вирішить. Підстави, з яких прокуратура області оголосила про відвід, це попереднє рішення судді, а саме у свій час саме цей представник правосуддя обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Варто додати, прокурором області скеровано також дисциплінарну скаргу відносно судді у Вищу раду правосуддя. У зв'язку з тим, що раніше даний слідчий суддя розглядав у квітні клопотання також слідчого про продовження строку тримання під вартою, було винесено негативне рішення, в тому числі неповнолітній підозрюваний був безпідставно випущений з-під варти в залі суду до закінчення строку попередньої ухвали. Це все лягло і мотивами для заявлення відводу даного судді. В подальшому апеляційним судом дана ухвала була скасована. Із цих самих підстав, у зв'язку з тим, що ухвала скасована апеляційним судом, прокуратура вважала її незаконною, необґрунтованою та невмотивованою. Заявлений відвід буде розглянуто, проте коли – наразі невідомо. У суді ж розповідають, якщо суддю таки відстронять від справи, наступного обиратимуть автоматизованою системою розподілу справ. Хто ж розглядатиме справу та, власне, коли – розкажемо згодом, а наразі нагадаємо по справі. 14 березня до поліції надійшло повідомлення про умисне вбивство неповнолітнього у селищі Нижня Апша. Про факт злочину до поліції повідомили медики, які засвідчили факт насильницької смерті хлопця. Як виявилось, 14-річний житель селища Нижня Апша, перебуваючи за місцем свого проживання, посварився зі своїм товаришем та наніс йому удари ножем у шию. Від отриманих травм дев'ятикласник помер на місці. За фактом, ще тоді поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Підозрюваного у вчиненні злочину 14-річного мешканця Нижньої Апші затримано у порядку статті 208 КПК України. Згодом відпустили під домашній арешт, а ще пізніше таки обрали запобіжний захід – тримання під вартою, який, власне, прокуратура і вимагає продовжити.